Близько 3 мільйонів дітей по всій країні живуть в неповних сім'ях. Це ті діти, які не мають можливості щодня спілкуватися з мамою і татом. Це ті діти, які отримують аліменти. Із цих 3 мільйонів майже 600 тисяч є заручниками безвідповідальності, нерозуміння своїх фактично обов'язків одного з батьків. Це ті діти, які фактично є заручниками ситуації, коли батько чи мати, можливо, навіть, в більшості випадків це чоловіки, залишає родину і залишає фактично іншого з батьків одним з тими проблемами, які він стикається щодня по вихованню дитини, по матеріальному утриманню дитини, по придбанню цій дитині нормальної їжі, по наданню їй нормальної освіти і виховання, по навіть купівлі іграшки для цієї маленької людини, яка хоче мати і тепло, і опіку, і двох батьків, які будуть за нею піклуватися. Тому Міністерство юстиції, як той державний орган, який здійснює функції по виконанню судових рішень, визначило для себе цей блок судових рішень по стягненню аліментів одним із найбільш відповідальних і соціальних блоків. Мова не тільки йде про ті кошти, які стягуються на користь матері. Мова не тільки йде про те, щоб знайти того недобросовісного батька і спонукати його до виконання своїх обов'язків перед дитиною. Мова йде про те, щоб в суспільстві ми підняли це питання і зробили на випередження прививку для тих людей, які зараз можуть задумуватись про те, що можна собі дозволити забути про дитину. Чужих дітей не буває. Ми розробили низку механізмів, нових механізмів, які будуть спонукати недобросовісних батьків не забувати про своїх дітей. І саме основне, щоб в суспільстві перестали боятися жінки говорити про цю проблему, а чоловіки, які ще, можливо, зараз не одружені, які ще не мають дітей, відносилися до цього питання з дуже серйозним підходом і персональною відповідальністю. Я дуже коротко представлю ті новації, ініціативи, які пропонуються в даному законопроєкті, і поясню саме, чому такі новації з'явилися і який досвід ми взяли з інших країн, які проходили такий шлях в ситуаціях, коли в них було складне економічне становище, в тому числі, коли приймалися ці закони в інших країнах в повоєнний період часу. Тобто. І ці новації є абсолютно справедливими по відношенню до недобросовісних батьків. Так, вони є жорсткими, але вони є справедливими. Проаналізувавши всі ті випадки ухилення від сплати аліментів, побачивши, що це питання є соціально значимим і стосується сотень тисяч дітей, ми спільно з громадськістю, спільно з народними депутатами, спільно з тими людьми, які щодня стикаються з такими проблемами, напрацювали низку новацій, які будуть спонукати недобросовісних боржників сплачувати аліменти і нести відповідальність за своїх дітей. Перша новація передбачає, що особа, яка не сплачує аліменти понад 6 місяців і ухиляється системно від свого обов'язку, фактично вводиться імператив про заборону виїзду за кордон. Державний виконавець виносить відповідну постанову, направляє цю постанову до органів прикордонної служби, і вона є обов'язковою до виконання. Якщо особа сплачує відповідні аліменти, у неї немає боргу, так само автоматично знімається будь-який заборонений виїзд. Це чесно і справедливо. Друга новація, яка пропонується в даному законопроєкті, передбачає, що той з батьків, хто ухиляється від сплати аліментів понад 6 місяців, втрачає право на згоду на виїзд за кордон дитини з іншим з батьків. Хочу зразу прибрати всі міфи, що діти будуть їздити з чужими людьми за кордон. Ми чітко прописали в законопроєкті, що таким правом виїзду за кордон має право скористатися тільки той з батьків, хто проживає з дитиною. Ми прибираємо велику низку фактично прихованого насильства і тиску на маму і на дитину. Третя новація, яку ми передбачили в даному законопроєкті, передбачає фактично прибирання можливості розкошу і певних таких позитивних якихось пільг у людини, яка користується цими пільгами, але ухиляється від сплати аліментів. Новація наступна. Ті боржники, які не платять аліменти понад 6 місяців, тимчасово позбавляються права керування транспортними засобами. Не платиш аліменти, не їздиш на автомобілі. Не платиш аліменти, не маєш права користуватися мисливською зброєю. Тому що і такі є факти, коли є заядлі мисливці,
дуже бідні по декларації, але насправді маючи серйозні фінансові можливості, які не платять аліменти. Право користування мисливською зброєю, право полювання і фактично інших таких пільг, які людина не буде мати можливості використовувати, поки не згадає про свою дитину і не піде, не заплатить борг по аліменту. Ми вводимо новий вид адміністративної відповідальності, який називається соціальні роботи. Той з батьків, який є офіційний безробітний, який думає, що може платити там декілька сот гривень своєї соціальної допомоги, у разі, якщо він не сплачує аліменти понад рік, тобто ми даємо можливість протягом року знайти роботу, там, покращити свій фінансовий стан. Якщо рік він не сплачує аліменти, державний виконавець звертається до суду, і суд приймає рішення про направлення такого з батьків на соціальні роботи до 2 місяців. Що таке соціальні роботи? Соціальні роботи – це суспільно-корисні роботи, які потребує місцева громада. Наші міста, селища, об'єднані громади мають дуже багато ділянок роботи, які не мають фактично живих робочих рук. Це прибирання вулиць, ремонт будинків, прибирання кладовищ. Так само наші місцеві громади мають в місцевих бюджетах кошти на ці цілі. Модель, яку ми пропонуємо, дуже проста. Такий злісний неплатник аліментів направляється на соціальні роботи, дитині відкривається спеціальний депозитний рахунок державним виконавцям, і місцева громада направляє кошти, які заробляє дана особа, на цей рахунок для погашення заборгованості перед дитиною по аліментам. Крім цього, ми пропонуємо ще низку новацій, які стосуються посилення кримінальної відповідальності за несплату аліментів. І ми робимо пільгу для тих батьків, хто йдуть до суду щодо стягнення аліментів. Ми прибираємо необхідність сплачувати судовий збір, тому що подекуди для деяких батьків, мам чи чоловіків сплата судового збору є непосильною. І тих декілька сот гривень вони краще направляють на утримання дитини. Ми вводимо таку пільгу і так само просимо парламент, щоб вона була підтримана. Хочу зразу сказати, що ці новації не є чимось новим і Україна не придумала велосипед. Ми проаналізували законодавство Сполучених Штатів, Канади, Великобританії, Фінляндії, Польщі, Ізраїлю, Австралії і вибрали найбільш легкіші санкції до тих осіб, які не сплачують аліменти. Ми вирішили все ж таки йти шляхом більш гуманних, але неприємних новацій для боржника. І я переконаний, що ці новації дадуть позитивний результат. І завершуючи, хочу сказати, що віра дитини в себе і в любов – це, напевно, найбільш серйозний фундамент, який закладається для цієї дитини на все життя. І наше з вами завдання, щоб жодним чином непорозуміння батьків, жодним чином якісь обмеження в дитинстві не впливали на цю маленьку людину в майбутньому. Щоб ця маленька людина виросла достойною, з людськими принципами і, саме основне, з любов'ю в серці, яку вона буде нести потім своїм рідним і близьким, майбутнім дружинам і чоловікам і своїм майбутнім дітям.